Ірина проживає в одній із багатоповерхівок Хмельницького. Каже, у вересні отримала третю платіжку за газ на додачу до щомісячних за його вартість та доставку. Вона невеличка, 124 гривні. Ну, максимум, що це виходить 3,50 в місяць оплата. Це платіжка за технічне обслуговування внутрішньої системи газових мереж, розповідає старший майстер управління експлуатації Хмельницької філії Газмережі України Руслан Мороз. Бригада газівників наразі займається перевіркою і ремонтом газових труб загального користування в будинку мікрорайону Озерна. На болтах гнила бензина. Виявлено було від газу, ми його усунули. Обслуговуватимуть газові мережі у багатоквартирних будинках, розповідає, будуть з певною періодичністю. Якщо газові мережі старші, ніж 25 років, такі роботи проводяться раз на 3 роки. Якщо менше, ніж 25 років використання газових мереж, такі роботи проводяться раз на 5 років. Із вересня, каже майстер, квитанції розіслали тим споживачам, у чиїх будинках газівники вже обслужили мережі. Наразі це 1500 багатоповерхівок із 1700 запланованих на цей рік. Сума в платіжці залежить від того, яка протяжність газових мереж загального користування в будинку, відповідно, скільки муфтових з'єднань, кранів, тому подібних. Чим більший будинок, відповідно, тим... Але сума ділиться на кількість мешканців, які мешкають в будинку. В середньому виходить близько 200 гривень, а технічне обслуговування мереж газівники почали з початку цього року, розповіла телефоном начальниця прес-центру Хмельницької філії Газмережі України Леся Андрейко. Вимога законодавства України задля безпеки, причому колективної безпеки. Кожні багатоповерхівці знаходять чисельні витоки газу, навіть до 10 і більше, а це загрожує як безпеці, так і стабільності газопостачання. Каже, додаткові платіжки наразі отримали 34 тисячі споживачів газу. До кінця року їх буде на 24 тисячі більше. Ось ця платіжка за технічне обслуговування надійде один раз на 3 або 5 років. Завершити техобслуговування газових мереж всіх багатоповерхівок області, розповідає, планують за 3 роки. Графік техобслуговування будинків споживачі можуть знайти на сайті Хмельницької філії газмереж. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.